Лохвичани закупили необхідну кількість контейнерів для збирання сміття і планують заключення договорів з комунальними підприємствами району. Так реалізується районна програма поводження з побутовими відходами. Відповідно до закону України про відходи та районної програми поводження з твердими побутовими відходами у Лохвицькому районі на період 2018-2021 років та аналогічних програм, які прийняті сільськими радами, завершується робота по закупівлі євроконтейнерів для населення та контейнерів для розміщення їх у місцях загального користування. 19 липня районним комунальним підприємством «Добробутсервіс» було отримано 39 сміттєвих контейнерів об'ємом 1,1 метрів кубічних та розподілено їх між Безсалівською, Харківецькою, Гиря-Воїсковецькою, Жабківською, Яхниківською, Бербеницькою та Білогорільською сільськими радами. Цього ж дня контейнери для загального користування отримала Вирішальненська та Корсунівська сільські ради у кількості по 5 штук. Також Вирішальненською сільською радою попередньо закуплено 100 контейнерів об'ємом 0,12 метрів кубічних для населення. Сенчанська об'єднана територіальна громада провела тендер та заключила договір на закупівлю 400 контейнерів, які очікуються до кінця місяця. Проаналізувавши роботу, спрямовану на виконання районної програми поводження з твердими побутовими відходами, можна зазначити, що заходи по контейнеризації на 2019 рік завершені майже 100%. Це питання залишається невирішеним лише у Лучанській сільській раді, де рівень виконання програми складає 0%. Останнім етапом на шляху систематичного вивезення твердих побутових відходів є проведення сільськими радами конкурсів та заключення договорів з комунальними підприємствами району.